Ну і зараз повертаємося до нічних подій в столиці, про обстріли росіянами ракетами нашого міста, наших міст, власне, і те, як наша система ППО спрацювала. Детальніше поговоримо далі. Мар'яна Рева з нами на зв'язку, це речниця Міністерства внутрішніх справ України. Пані Мар'яно, вітання вам, добрий день. Вітаю, колеги, вітаю студію. На жаль, день недобрий, розпочався він не надто добре. 1 червня, коли весь цивілізований світ говорить про те, що треба захищати дітей, Росія натомість обстрілює українські міста і вбиває маленьких українців в тому числі. Жахлива ситуація, відповідно, воєнний злочин, звісно, зафіксований. Окрім того, прикрий трагічний випадок у Деснянському районі столиці, коли, на жаль, загинуло 3 особи. Це місцева жителька, а також жінка зі своєю 9-річною донькою, через те, що не могли потрапити до закритого бомбосховища. Ця тема вже цілий ранок у всіх на вустах. І своєю чергою МВС також долучилося активно до того, аби і покарати відповідальних винних осіб за цей злочин, тому що це не просто недбалість, це насправді злочин. І в той же час, щоб вжити всіх заходів для того, аби ще сильніше проконтролювати доступ до бомбосховища у всіх населених пунктах України. Чи можете ви підтвердити, що зараз проводиться розмова, чи можна це назвати допитом, з нічним охоронцем цієї поліклініки? Це правда, що Київська прокуратура проводить ці дії? Відповідні кримінальні провадження вони розпочаті поліцією Києва за процесуальним керівництвом прокуратури міста Києва. Є два кримінальних провадження. Перше – це службова недбальність, яка призвела до тяжких наслідків. І друге провадження – це стаття 135 Кримінального кодексу України, частина 3. Це залишення в небезпеці, яке призвело до смерті осіб. І в рамках цих проваджень проводяться відповідні слідчі дії, в тому числі охоронець, який знаходився в цей час в бомбосховищі, був в тому числі відповідальний за те, аби відкрити це бомбосховище вчасно. З ним також проводяться слідчі дії, його направили на освідування, і надалі уже правоохоронні органи будуть працювати із іншими особами і з службовою документацією. Пані Мар'яно, чи вірно, що відповідальність не лише, до прикладу, на цій особі, на охоронці? Мова йде ще про керівника закладу, який мав би стежити за тим, щоб це укриття було відкрите. І ще, наскільки ми розуміємо, то це керівник району певного. Чи які особи зараз будуть відповідальними за це? І що загрожує? Яка наразі відповідальність? Все залежить від того, які висновки зробить слідство, і відповідно вже будуть притягувати винних осіб до відповідальності. Якщо ми говоримо про покарання, то за службову недбалість, саме частину другу, там передбачено від 2 до 5 років, та від 2 до 5 років позбавлення волі з обмеженням права займати певні посади. А якщо ми говоримо про залишення у небезпеці, то там до 8 років позбавлення волі. І, звісно, якщо от в такому випадку воно спричинило смерть людей, відповідно, ми будемо працювати це питання на контролі укриття. Кожне укриття має свого власника, і відповідно ДСНС, вони координують цю роботу. І для того, аби не допустити такого в майбутнього, ми будемо проводити рейди спільні ДСНС та поліції для того, аби перевірити всі укриття. Ці рейди вони будуть спонтанними. Тому ще раз звертаємося до всіх власників укриттів. Забезпечте безперешкодний доступ і, звісно, будьте впевні в тому, що особи, яких ви поставили відповідальними за ці укриття, також розуміють всю важливість цієї проблеми. І звертаємося до громадян, якщо ви виявили, що укриття зачинені на період повітряної тривоги, звертайтеся до поліції, повідомляйте. Кожен цей факт, він буде належно зафіксований, буде проведене відповідне розслідування. Пані Мар'яно, дякуємо вам за вичерпну відповідь. Слідкуємо за новими деталями в цих слідчих діях. Мар'яна Рева, речниця Міністерства внутрішніх справ України, була з нами на прямому зв'язку.